Якщо ж ви з захватом дивитеся фото виразних смоків в Інстаграм, але самі боїтеся бути схожими на панду, то сьогоднішній випуск точно для вас. Професійний візажист Анастасія Кропачева розкаже сьогодні, як зробити мейкап у форматі Smoky Eyes. Вітаю, Настя! Вітаю, Лена! Розкажи, будь ласка, чи смокі можуть бути тільки чорного кольору, як ми звикли бачити, в тому самому інтернеті, Пінтересті, Інстаграмі, чи все-таки колір може бути різний? Це ошибочне мнение людей, які вважають, що Smoky Eyes має бути або чорний, або серого там цвета, і також матових текстур. А можна використовувати любые оттенки, любые текстури, и зеленые, и синие цвета, и коричневые, как сегодня мы будем отрабатывать на модели. І кому ж все-таки підійде такий макіяж? Чи є якісь рекомендації, кому б ти не радила робити смокі? На самом деле, мне кажется, Smoky Eyes подойдет каждой девушке, только если грамотно он выполнен и подобраны цвета под цвет глаз. Также Smoky Eyes набирает сейчас большой популярности. Он как может быть и дневным, так и вечерним. С помощью этого Smoky Eyes каждая серая мышка может превратиться в королеву бала. И маленькие глазки, нависшее веко, можно это все исправить, визуально увеличить и открыть взгляд. Каждой девушке стоит попробовать Smoky Eyes, чтобы определиться, подходит он вам или нет. Это все вы внутренне почувствуете, как в гармонии вы находитесь с ним или же нет. А якщо говорити, наприклад, про віковий макіяж, якщо це юна дівчина, доросла жінка, або це вже бабуся дійсно похилого віку і має проблеми, наприклад, зі зморшками, сіточкою навколо очей, такий макіяж також підійде? І якому віку він краще буде пасувати? Молодой девушке он подойдет, только он ее сделает старше. То есть это надо учитывать. Если женщина в возрасте и не есть морщинки, то лучше это не выделять, а наоборот освежить. То есть более дневной нанести макияж, свежесть ей придать. Ти на початку своєї відповіді сказала, що потрібно обирати в першу чергу колір смокі під колір очей. Під який колір підійде певний тип смокі? Да, нужно обращать на это внимание. Допустим, для голубоглазых, как ты вот, Леночка, можно использовать персиковый, также золотистый тон более откроет глубину твоих глаз и выразительность ей даст. Но можно поэкспериментировать с черным. Девушкам с глазами, допустим, карими подойдут коричневые смоки, черные смоки, цветные, розовые, зеленые. Карим глазам, в принципе, все цвета идут. Нужно только пробовать и вот найти себя в цвете. А еще говорить про зеленые, например, очи? К зеленым глазам также подойдет золотистый, серебристый цвет, коричневый тоже смоки подойдет, ну и черный классика, наверное, тоже, да. Уместно. А якщо говорити про сірі очі? Если серые глаза, туда подойдет, допустим, розовые, красиво будет оттенять. Также голубой цвет подойдет. Ну и серые также цвета подойдут. А чи потрібно колір смокі підбирати під колір волосся, чи тільки орієнтуватися на колір очей? В основном нужно ориентироваться на цвет глаз и на цвет тон кожи. На яку подію, за твоєю думкою, все-таки підійде і буде доречно зробити такий яскравий мейк? Подойдет на вечеринку, на корпоративы, да, в принципе, и на свадьбу. Сейчас очень многие невесты выбирают смоки, при этом приглушая чуть-чуть губы, чтобы он казался более таким естественным. И они довольно-таки яркие на фотографиях, на фотосессиях. Это очень беспроигрышный вариант. А який же макіяж губ буде доречний до Smoky Eyes? Потрібно виділяти, наприклад, червоним, малиновим кольором, чи все-таки краще зробити якийсь нюдовий відтінок? Якщо ви хочете приглушити вас образ і виділити тільки очі, краще вибрати нюдові відтінки губної помади або ж блеск. Якщо, допустимо, це вечеринки, корпоративи, коли потрібно, наоборот, блистати, я би посоветувала вибирати і розові, і красні помади. Наоборот, ви будете більш яркі і впечатлительные. Як же зробити макіяж смокі більш стійким? Адже темні відтінки, якщо використовувати чорний і коричневий, вони можуть опадати і залишатися на щічках. А первое, что нужно сделать, это, конечно же, нанести базу под макияж. Она даст стойкость. Можно еще слегка припудрить с легким слоем пудры. Потом мы наносим тени
Желательно, чтобы это не наслаивалось слоями тяжелыми, потому что они могут в течение дня тоже скататься. Растушевка еще нужна очень хорошая. И в конце макияжа можно также чуть-чуть пудрой, легеньким слоем припудрить. При этом я использую водостойкий карандаш, если мы прокрашиваем слизистую. И для стрелочки лучше использовать водостойкую подводку или карандашик. Як же краще змити цей макіяж, адже ти перерахувала таку кількість всього, за допомогою чого це може створити більш стійкий результат. Але повернувшись додому ввечері після цієї вечірки, як змити так, щоб не залишити такі чорні відтінки, потьоки на обличчі, які залишаться потім, може, на кілька днів? Ні, такого, звісно, не останеться. Міцелярною водичкою можна смити, або ж спеціальні є такі масла, які способствують більш легкому зняттю макіяжу. Ну, а зараз я пропоную перейти до бліцу формату «Так, ні». Я говорю, макіяж, факт, який стосується мейкапу, не тільки Smokey Eyes, але й до них також буду відноситися. Я буду уточнювати. Твоє завдання – говорити лише своє суб'єктивне ставлення до моєї пропозиції. Словами «Так» або «Ні». Поїхали! Поїхали. Щоденне використання косметики. Так. Рідкі тіні. Так. Накладні вії для Smokey Eyes. Так. Нарощені вії для Smokey Eyes. Так. Змивання косметики звичайним милом. Ні. Тіні замість хайлайтеру. Так. Смокі з блискітками. Так. Спасибі, Настя. Дуже було приємно з тобою поспілкуватися з твоєю теоретичною позицією. Все зрозуміло. І пропоную вже перейти до студії і переглянути, як робиться справжній Smokey Eyes. Пішли. Тож, Настя, ми вже поспілкувалися з тобою про Smokey Eyes в теорії, а зараз будемо переходити до найцікавішої частини нашого шоу – до практики. Розкажи, будь ласка, якщо ми будемо починати, як будемо робити Smokey Eyes? Модель наша вже готова, тобто ми її нанесли тон на лицо, також зробили контурування, бровки, блеск на губки нанесли. Первым делом на веко наноситься тональний крем, щоб стойкость була получше. Потім сверху нього база накладывается, вона насыщає это тени, то есть проявляются они более яркими, и также стойкость их удлиняется. Тобто тональний крем вже нанесений, і зараз переходимо до нанесення бази. Да. Тоді поїхали. Поїхали. Наносим базу на века похлопывающими движениями, и достаточно его совсем чуть-чуть. То есть если переборщить с базой, тени тоже могут скататься. Базу наносим и на нижнее веко. Теперь мы приступаем к формированию Smokey Eyes. Мы начинаем с уголка, и он будет у нас светленький. Берем светлые тени. Кисточка подойдет, вот такая плоская, маленькая. Теперь мы берем кисточку-бочоночек, вот такой, и берем тени, такие бежевенькие, чуть-чуть темнее, формируем впадинку. Теперь мы начинаем затемнять вот эту вот зону. Smokey Eyes – главная растушевка, то есть все должно очень красиво растушевываться и соединяться, чтобы не было четких линий. Так, теперь берем бежевый цвет и на яблочко накладываем. Это у нас будет служить как база.
усугубляем уголок, берем темнее цвет. Лишнее всегда можно отдать на руку. Теперь мы берем бежевый цвет, светлее, и прорабатываем еще раз впадинку, чтобы хорошо цвет вошел, без пятен и дырочек. Теперь приступаем к нижнему веку. Также дублируем. Мы берем бочоночок для нижнего века, маленький. Чи обов'язково проробляти нижнє повіко також темними тінями? Да, конечно, потому что при Smokey Eyes будет намного ярче, когда проработанное нижнее повеко. Также я хочу проработать жжение слизистой, так как глаз более будет открытым и будет намного больше и ярче. Нижнее веко тоже обязательно растушевывать нужно, чтобы не было четких границ. Дымка. Для дымки я беру, сразу я сделала под глазками вот темным цветом, а теперь для дымки я беру бежевенький, более светлый тон. На втором глазике я дублирую. Теперь мы берем карандашик водостойкий, чтобы проработать слизистую. И теперь растушевываем. Теперь я беру хайлайтер. Кисточку маленькую, плоскую. При Smokey Eyes желательно внутренний уголок всегда выделять хайлайтером. Теперь нижнее веко. Подчищаем под глазиками. Теперь мы будем рисовать стрелочку. Для этого я буду использовать подводку кремообразной. Берем тоненькую кисточку для прорисовки стрелочки. Теперь у нас остались только реснички. Сейчас мы их прокрасим, а потом мы уголки, то есть вот эту вот зону, наклеим реснички.
Дякую величезне, Жанна. Спасибі, Настя, за твою експертність. Дорогі дівчата, не бійтесь бути виразними, зважуйтесь на експерименти і завжди будьте красивими. І що ж ми будемо робити далі? Все.